Окремий корпус в обласному фтизіопульмонологічному лікувально-діагностичному центрі виділили для прийому хворих на коронавірус. До нас вже мають привозити пацієнта з встановленим діагнозом COVID. Для надання медичної допомоги таким пацієнтам у нас визначені бригади медичних фахівців у складі лікаря, фтизіатра, пульмонолога, анестезіолога і медичних сестер, в тому числі анестезистів, які будуть по графіку позмінно надавати медичну допомогу. Старшим бригади визначено одного із лікаря, який буде безпосередньо приймати пацієнта. По оцінці його стану буде визначено, куди він буде у нас госпіталізований. Важких хворих направлятимуть у блок інтенсивної терапії реанімації, який розрахований на 6 ліжок і обладнаний 4 апаратами ШВЛ, з них 2 експертного класу і ясневими концентраторами. Для решти відділення для надання медичної допомоги пацієнтам виділені окремі палати, також обладнані кисневими концентраторами та всім необхідним. Кисневий апарат називається оксимат. Він концентрує кисень, який є в повітрі, переробляє його так, щоб хворий міг дихати уже чистий кисень. Це для того, щоб еритроцити, кров насичувалася киснем і краще йшло заживлення, розсмоктування оцих пневмоній і покращення стану хворого. Взагалі у нас у закладі 11 таких апаратів. Це називається пульсоксиметр, який вимірює пульс людини і кислород в організмі. Подобово 12-14 медпрацівників у повному захисті будуть обслуговувати хворих на COVID-19. У корпусі передбачили чисту зону, де можна переодягатися, харчуватися та відпочивати. Загальна потужність перепрофільованого відділення – 30 ліжок. Генеральний директор закладу каже, готові до прийому хворих на коронавірус. При поступленні 5 хворих, це ж є той можливий буфер для обласної лікарні, після 6 хворих, очевидно, вже буде поступати до нас. Це буде сьогодні або завтра зранку. Ну, немає готових закладів на 100%, як і готових країн до цієї біди, але більш-менш ми на сьогодні забезпечені. У нас в повному бойовій готовності наше реанімаційне відділення. Архіважливо і проблема номер один – це саме кисневе забезпечення хворих на коронавірус. Ми маємо на місяць одноразового захисту, і ми маємо більше багаторазового. Медикаментів, антибіотиків, інфузійна терапія також маємо приблизно на місяць. 1 квітня Центр легеневих хвороб фінансується Національною службою охорони здоров'я України. Перший транш за квітень вже отримали. Очікують на дофінансування як заклад першої хвилі, який бореться з коронавірусом, а також на доплати медикам, анонсовані президентом країни.